бригади «Азов» та «Буревій» вибили окупантів із деяких позицій в Серебрянському лісі. Наші бійці змогли просунутися на кілометр углиб та на 2 кілометри по фронту. У додатку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код, який вважатиметься військово-обліковим документом. Зісканувавши його, поліція або ж представники ТЦК зможуть отримати інформацію про статус військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Документ працюватиме, як і паперовий, кажуть в Міноборони. Зниклі підписи. Комюніке швейцарського саміту миру залишається відкритим до підписання. Зараз їх 78, але за ніч свою долученість скасували Індонезія та Ірак. За кілька місяців може бути другий саміт миру, де участь уже візьме і Росія. Очільники держав Євросоюзу з'їхались до Брюсселя, щоб обрати нове керівництво ЄС. Чинна президентка Урсула фон дер Ляєн розраховує залишитися на посаді на другий термін. Курбан-байрам у ці дні відзначають мусульмани з усього світу. Свято у пам'ять про те, як пророк Ібрагім був готовий принести в жертву Богові свого сина. В нагороду за послух Аллах зберіг дитині життя. «Укренерго» змінило графіки вимкнення світла на сьогодні. Зокрема, посилені знеструмлення застосовуються лише впродовж 3 вечірніх годин, а саме з 19 по 22. Причина – зниження споживання через погоду.